побачили себе в різні роки, коли вони були учасниками народного хору «Боржани». Початок надзвичайного свята у нашому селі. У селі Довгове народного ансамблю «Боржава» 60. Сердечно привітати всіх учасників колективу із таким гарним ювілеєм 60 років. А для колективу це є прекрасна дата. Дата, коли впродовж 60 років ви передаєте пісню, передаєте любов до народної пісні з покоління в покоління. Здоровий особистий внесок у розвиток та збереження народних традицій краю та самотне створення колективу «Боржава». Oh.
Слава Рожанському культурі! Сонця